Бердичівлянин Євген Насад понад 17 років проживає у будинку по вулиці, що раніше мала назву Карла Маркса, яку у 2017 році рішенням міської ради перейменували на Михайла Грушевського. Чоловік розповідає, окрім рішення міської ради, існує розпорядження голови обласної державної адміністрації від 2016 року, де назвою вулиці затверджена Різдвяна. Грушевського, я знаю, вона була Різдвяною. Житомир утвердив. А наші місцеві власті щось накрутили. Вона записана в Google картах. І якщо ми даємо координати нашої вулиці машині, хто дає Грушевського, то ми питаємо, на якому він маршрутизаторі їздить. То якщо він набирає Грушевського, то вивозить його на солодовий завод. Вже були такі неприємності. Людмила Лапінська розповідає, що коли викликає таксі, то окрім адреси вказує на центр зайнятості поряд із її будинком, аби таксі не поїхало на іншу вулицю Грушевського. У нас є хороший орієнтир, центр зайнятості. І ми завжди говоримо. Грушевського 28А, двохетажний дім біля центру зайнятості. Колишня Ватутіна – це ще одна вулиця Михайла Грушевського у Бердичеві. Її перейменували розпорядженням голови ОДА у 2016 році. Олексій Побережний, головний спеціаліст відділу культури Бердичівської міської ради, розповів, що причина появи двох однакових вулиць в одному місті у тому, що міські комісії, які працювали над перейменуванням вулиць, не вклались у відповідні терміни. І відповідно до законодавства дану функцію повинен був виконати і виконати голова облдержадміністрації. Натомість в місті, коли спохватилися вже, що вулиці перейменовані, вирішили перейменувати по-своєму. Як наслідок, це і призвело до такої колізії. Колізія полягає в тому, що на етапі перейменування вулиць ще по закону про декомунізацію, дана вулиця була, скажімо так, кілька разів перейменована. У нас, відповідно до розпорядження голови ОДА, інша вулиця, колишня Ватутіна, також носить назву Грушевського. І таким чином в місті дві вулиці Грушевського. Юристка Наталія Циганчук розповіла, що така ситуація порушує права громадян, які проживають на обох вулицях Грушевського та мають там житло. Тому що з 2013 року в нас є єдиний державний реєстр нерухомого майна. Якщо до 2013 року містяни зареєстрували право власності, їм не потрібно міняти своїх вулиць, навіть якщо в документі, верніше, навіть якщо вулиця перейменована. Якщо зараз у них виникне питання про відчуження свого майна, скажімо, хтось хоче подарувати, продати, то виникне зразу ж проблема, оскільки, якщо, скажімо, є вулиця Грушевського, номер 10, квартира 15 в одному районі і в іншому, перший власник зареєструє, для другого це буде неможливо. Юристка говорить, що врегулювати це питання можна за допомогою рішення міської ради про зміну назви вулиць. Це буде найкращий, найлегший спосіб вирішення цього питання, тому що приймуть рішення про зміну назви однієї вулиці Грушевського на якусь там іншу. Можуть провести обговорення цього питання серед містян і прийняти рішення, як вони хочуть перейменувати. І якщо цього не буде зроблено, то громадяни, які проживають на вулиці Грушевського, оскільки це зачіпає їхні права, вони мають право звернутися з позовом до суду і скасовувати рішення міської ради. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, новини, Житомирщина.